українські туристи зможуть побачити Європу наживо? Та чи не стоїть під загрозою лібералізація візового режиму? А також, що буде з нашими заробітчанами? З'ясовуватимо з головою Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування Василем Воскобойником. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, от враховуючи той факт, що кількість хворих на коронавірус не зменшується, чи буде взагалі продовження закриття кордонів? Сьогодні Рада міністрів Європейського Союзу прийняла рішення, що закриті кордони будуть ще в нас до кінця червня і спочатку липня. Після того, як вони вже оцінять цифри кількості захворень, вони будуть приймати рішення про відчинення кордонів. Але рано чи пізно це все рівно відбудеться. Скажіть, будь ласка, от щодо тих обмежувальних заходів, про які говорили в Євросоюзі, і кількості захворюваності в кожній державі, як це буде впливати взагалі на відкриття кордонів Європи? Враховуючи, що вірусна епідемія, яка в нас зараз є, точніше пандемія, вона нова, лікарі не знають, як з нею впоратися, і тому ніхто ще поки не розуміє, яким чином вона буде розвиватися. І тому, з одного боку, начебто, що перша хвиля повинна найближчим часом, лікарі тим не менше обговорюють можливість, що найближчим часом знову підніметься вже друга хвиля захворюваності, і тому все, що буде відбуватися саме з оглядом на те, скільки людей захворіє, як буде проходити перебіг захворювання, і в залежності від цього кордони як можуть відчинити, так і знову зачинити, і знову відправити населення на карантин. І також, як це взагалі вплине на безвізовий режим? Чи не буде він досить відносним от найближчим часом? Він на сьогоднішній день не працює, бо саме головне, що держави поки що зачинили кордони. Але якщо українці зараз бажають, наприклад, працювати за кордон до Польщі або до Чехії, вони, навіть маючи на руках біометричний паспорт та запрошення від роботодавця, можуть перетнути кордони. Таким чином, вся система карантину і обмежувальних заходів по зачиненню кордонів базується саме на тому, щоб чітко зрозуміти, куди їде людина, чи буде вона проходити карантин, в яких умовах вона це буде робити, і якщо вона захворіє, яким чином цю людину можна буде достатньо швидко доставити до лікарні і знов ізолювати від людей, щоб зупинити розповсюдження оцієї пошесті. Ну, також знаємо, що заробітчани досить затребувані в Європі. Є офіційні запити від багатьох країн – Чехії, Фінляндії, Англії та багатьох інших. Але Україна блокує це своїми українськими також заборонами у зв'язку зі збільшенням хворих на COVID-19. Чи будуть взагалі якісь все ж таки міри здійснювати, щоб ми могли? Да, та, чи будуть заходи продовжені взагалі і як буде це питання врегульовуватися? На сьогоднішній день я раджу без виключення українцям, які хочуть поїхати працювати за кордон, все ж таки залишатися в Україні і дочекатися закінчення карантинних заходів. Бо якщо українець хоче поїхати працювати, є робоча віза або запрошення від роботодавця, все рівно по приїзду до конкретної країни людина повинна буде провести двотижневий карантин. За свій рахунок я можу звернути ще й на це увагу. І тому ліпше перечекати карантин саме в Україні. На другий момент, який теж дуже важливий, це те, що насправді кордони для трудових мігрантів не зачинялися, бо в людини є підстава їхати в іншу країну. І головним чинником, який зупиняв і зупиняє на сьогоднішній день масову трудову міграцію, це відсутність нормального транспортного сполучення між країнами Європи. І тому на сьогоднішній день ті українці, які хочуть поїхати працювати за кордон, вимушені або добиратися на попутних якихось автівках, або використовувати приватні буси і по 8 людей намагатися перетнути кордон між Україною та іншими державами, куди ми можемо дійсно їхати.
Також, якщо все ж таки заробітчани зможуть проводити карантин в Україні, як це буде дізнаватися саме країна, яка буде їх потім приймати? Тут трішки по-іншому. В незалежності, в якому стані здоров'я перебуває українець, коли він перетинає кордон, наприклад, коли він заїжджає до Польщі, він повідомляє, де саме він буде проходити карантин саме на теренах Польщі. І вже 2 тижні він повинен пройти цей період обсервації саме в Польщі. Не оскільки людина була і де вона була під час карантину тут в Україні. Польщі важливіше виявити тих людей, які в дійсності можуть або хворіти, або захворіти від здорових людей, які приїздять працювати в Польщу, або від самих поляків, які теж не хочуть заразитися від українців цим вірусом. Тобто українці можуть спокійно їхати до Польщі, проводити 14 днів саме карантину і потім вже вставати і братися до роботи. Я правильно вас розумію? Саме так. Але враховуючи велику нестачу сезонних працівників, в уряді Польщі прийшли згоди до того, що люди, які приїздять, і це стосується не тільки українців, а й трудових мігрантів з інших країн, які приїздять працювати до Польщі, що вони можуть проходити оцей 2-тижневий карантин, умовно кажучи, в полях, вже виходячи працювати, бо людина, яка працює в сільському господарстві, вони не працюють скупчено, і вони можуть проходити цей карантин там. Це пов'язано саме з тим моментом, що в дійсності людей в Польщі на сезонних роботах завжди не вистачало, а зараз тим паче. Тобто я вас зрозуміла правильно, що, наприклад, що людина може проводити карантин і тим часом працювати? І паралельно працювати, але це виключно для сільського господарства. Якщо мова йде про виробництво, про будівництво, про переробну галузь, людина повинна провести 14 днів в ізольованому приміщенні, не контактуючи з місцевими мешканцями. І перевірка саме того моменту, чи проходить людина карантин, проводиться місцевою поліцією, яка приїздить і може підійти до будівлі, де ви знаходитесь, де ви проходите карантин, і попросити, щоб ви визирнули у віконце. Якщо вас там не буде, штрафна санкція до 30 тисяч злотих. Ого, немало, я вам так скажу. А в ЄС кажуть про інфекційний паспорт, щоб забезпечити безпечний перетин кордону. Як технологічно працюватиме такий документ, на вашу думку? Скоріше за все, це не буде реалізовано, бо проблема полягає саме в тому, що коронавірус може не проявляти себе дуже тривалий період часу. І якщо в людини навіть спочатку не виявлять карантин, бо ми розуміємо, що всі ці тести, вони мають якусь похибку, то тоді заражена людина може приїхати. Я впевнений, що ліпше все ж таки тимчасово обмежити перетин кордонів саме туристами, а після того, як вже ж таки буде зрозуміло, яким чином лікувати цю хворобу, або буде знайдена вакцина, або все ж таки кількість захворюваних суттєво зменшиться, вже тоді зможуть спокійно і подорожувати, в тому числі і туристи. Також останні події свідчать, що літній сезон для заробітчан провалений. Адже ми пам'ятаємо про 12 мільярдів, які ми отримали від переказів гастарбайтерів. Як буде держава взагалі компенсувати оцю таку немаленьку втрату? Насправді втрати складуть приблизно 2-3 мільярди доларів. Це 2-3 місяці, коли українці масово не могли їхати працювати за кордон. Я рахую, що приблизно з початку липня почне функціонувати вже нормально міждержавне транспортне сполучення, і тоді українці зможуть знову ж таки масово їхати працювати за кордон. Бо потреба, велика потреба в робочих руках саме українців полягає в тому, що
за кордоном, до речі, так само, як і в Україні, вирує демографічна криза. В них старіше населення, їм не вистачає робочих рук. І держави, в яких завжди працювало дуже багато українців, як та сама Польща чи Чехія, будуть робити все, аби створити умови, щоб українці якомога швидше могли приїхати і працювати далі на їх господарстві. Також, якщо зараз йде мова про продовження карантину в Україні, скажіть, будь ласка, чи є загроза, що взагалі українці не зможуть цього літка поїхати за кордон? Навіть сьогодні, навіть сьогоднішній день вже працює і пішохідні перехіди між Польщею та Україною. І сьогодні українці, як, до речі, місяць тому, могли поїхати працювати до Польщі, і в яких є роботодавці, в яких їх можуть запросити, яким забезпечать там на місці місце, де вони зможуть проходити обсервацію, цей карантин, українці можуть їхати і зараз. Єдине, що це не відбувається в таких обсягах, якщо ми порівнюємо з минулим роком. На сьогоднішній день не може багато людей перетнути кордон, але тим не менш українці будуть шукати можливості поїхати, особливо враховуючи той момент, що найбільшу загрозу несе не стільки карантин і не стільки вірус, а скільки економічна криза, яка розпочинається вже зараз і вже на сьогоднішній день. Десятки тисяч підприємців України втратили свій бізнес, сотні тисяч людей вже залишилися без роботи. За деякими оцінками, кількість безробітних в Україні зросла до 2,8 мільйони осіб. Це дуже велика цифра. Українці не зможуть знайти для себе можливості працевлаштуватися тут, в Україні, і вони будуть вимушені шукати роботу за кордоном. І ось тут я хотів би звернути увагу на той момент, що у зв'язку з великою потребою українців в роботі дуже активізувалися вже шахраї, які обманують українців, які шукають роботу за кордоном. І тому потрібно, щоб в Україні в Верховній Раді був проголосований законопроект про захист трудових мігрантів та боротьбу із шахрайством при працевлаштуванні за кордоном. Головна мета цього законопроекту – заборонити посередникам брати гроші з українців, які шукають роботу за кордоном. Також в цьому ракурсі, якщо говорити, чи можливий взагалі всплеск нелегальних мігрантів саме з України на зразок тих, які їдуть з Азії? Тут потрібно розуміти, що українці повністю легально перетинають кордон, але вже коли вони приїздять і працевлаштовуються на місці, вони обирають для себе, або вони працевлаштовуються легально, або вони працевлаштовуються нелегально. І ось тут би я хотів звернути увагу всіх без виключення, що якщо ви звертаєтесь до шахраїв, які за гроші працевлаштовують вас в країнах, де українці не можуть легально працювати, і ви в такому випадку просто втрачаєте гроші. Але якщо українець погоджується на нелегальне працевлаштування, то він наражає на небезпеку, в першу чергу, своє здоров'я, а навіть і життя. І тому я не раджу платити посередникам гроші за працевлаштування, а коли ви виїздите за кордон, не раджу працювати нелегально. А також от щодо взагалі ініціативи президента стосовно оподаткування заробітчан і видачі їм тимчасового дозволу на роботу. Що про це можете сказати? Я можу сказати, що будь-яка спроба обкладати податками українців, які працюють за кордоном, наткнеться на те, що, по-перше, намагатися уникнути цього оподаткування і будуть скривати той факт, що вони працюють за кордоном, це перший момент. А другий момент, українці тоді будуть намагатися не просто поїхати вже працювати за кордон, а забрати свої сім'ї і виїхати з країни. Бо країна, яка не може забезпечити своїх громадян достойними місцями роботи та достойною заробітною платою, немає в першу чергу морального права обкладати податками тих людей, яких вона фактично витиснила зі своєї країни. Я вам дякую за ці розлогі відповіді. Що ж, з нами був голова Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.